У Черкасах полісмени затримали тварину-втікачку. Серед дня побіля черкаської школи розгулювала нічийна в'єтнамська свиня. Містянка сфотографувала тварину і написала про це в мережі. Уже за декілька годин правоохоронці ловили порося мішками і відрами. Полісмени затримали втікачку. Після зміни патрульний завезе свиню до заповідника в селі Піщане. У мережі ж поширилися чутки, ніби заради свині відкрили міст через Дніпро. Адже до заповідного пункту можна дістатися лише дамбою. Патрульні спростували цю інформацію, повідомивши, що затримана поки що перебуває в багажнику і вже наробила там лиха. Лапи, лапи! Все. Ну, є.